Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у ці порі блок новин. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події четверга на цю годину – далі у випуску. Понад 1000 на Дніпропетровщині за попередню добу виявили рекордну з весни кількість нових хворих на COVID-19. Одужали 437 пацієнтів. В антилідерах – Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг та Павлоград. Четверта хвиля коронавірусу набирає обертів по всій країні, говорять в Міністерстві охорони здоров'я. В Україні за минулу добу більш як 15 тисяч інфікованих. Окрім нашого регіону, корона швидко шириться в Харківській, Львівській, Одеській та Донецькій областях. Перша пігулка від COVID-19. Американська компанія Merck оголосила, що їх експериментальна таблетка від коронавірусу пройшла успішно випробування і є ефективною. Дослідження показали, ліки десь в половину зменшують ризик госпіталізації чи смерті для дорослих з легкою або середньою формами недуги. У Всесвітній організації охорони здоров'я вважають, що поява ліків від коронавірусу стане переломним моментом у боротьбі з хворобою. У разі схвалення це буде перша таблетка від ковід у світі. Винищив рослини на території понад 30 гектарів. Через суху та вітряну погоду на Дніпропетровщині значно збільшилася кількість пожеж на відкритих територіях. До того ж, мешканці регіону, попри заборону та попередження рятувальників, продовжують палити сухостій. Зокрема, 6 жовтня горіла трава у Покрові, Марганці, Павлограді, Синельниківському та Нікопольському районах. А поблизу села Новогригорівка у Павлоградському районі на полі загорівся комбайн. Під час прибирання соняшника в нього зайнявся шнековий відсік. Обійшлося без жертв та постраждалих. Водночас у Марганці у вогні загинула жінка. Із палаючого будинку сусіди винесли непритомну жінку та викликали швидку. Проте медики не змогли її врятувати. Їй було 50 років. Щоб загасити полум'я, сімом рятувальникам знадобилося півгодини, повідомили у прес-службі головного управління ДСНС в області. А у Дніпрі та Кам'янському горіли торгівельні ядки. Зайнялося всередині мафія. В Дніпровському павільйоні на вулиці Гладкова вогонь пошкодив приміщення, товар та холодильники. Кіоск по бульвару Героїв у Кам'янському зазнав менше збитків. Там обгоріли стіни та утеплювач опалювального котла. Економія на теплі за рахунок осучаснення. Модернізувати свої котельні ОСББ Дніпра можуть за чверть вартості. Решту – коштом міського бюджету. Зробити свої помешкання більш комфортними дніпряни можуть завдяки програмі співфінансування. Скористалися нею і співвласники будинку по Воскресенській, 28. Написали проєкт, подали заявку і отримали гроші. Оновлення їхнього теплопункту вже на фініші. Деталі у наступному сюжеті. Цей будинок звели 1999-го. Відтоді там працює і будинкова котельня. Два роки тому в опалювальний сезон зламалася погодна станція. Це механізм, що відповідає за температуру теплоносія, який подають у помешкання людей. ОСМД подала заявку на софінансування на 2021 рік. Так как это ремонт котельной, проходит как капитальный ремонт, мы должны были подготовить, заказать проект, согласовать его и непосредственно реализация проекта. Реализация проекта стартувала цьогоріч влітку. Наступного тижня модернизацию котельни мають завершити. Подрядчик менял вот эту вот систему, это система трубопровода. Погодная станция находится непосредственно на улице, на крыше здания. Это же расписано, вот смотрите, по всему дому. Отопление, подогрев воды, то есть полностью весь дом расписан. Оновлення котельні коштувало мешканцям будинку 44,5 тисячі гривень. Ще 130 тисяч виділили з міського бюджету. Гарантія на нове обладнання щонайменше 10 років, кажуть у міськраді. Ми в ідеалі маємо відходити від таких застарілих радянських тенденцій, конструкцій металевих до осучаснення. Це і базальтове утеплення труб, це і встановлення індивідуальних теплих пунктів, і балансування кожного гідравлічного стояка для того, щоб теплова енергія розповсюджувалася рівномірно. Дане обладнання дасть можливість зекономити від 10 до 15% від теплозатрат попереднього опалювального періоду. На теплі жителі цього ОСББ ще не заощаджують, а роботу відремонтованого котла перевірять вже за тиждень, коли розпочнуть у будинку опалювальний сезон. Дуже приємно, що ми йдемо в ногу з часом. Ми експериментуємо, ми пробуємо улучшити нашу життя.
Загалом у 2021 році у Дніпрі в ОСББ за програмою співфінансування модернізували 5 котелень. У планах на 2022 рік встановити 45 індивідуальних теплопунктів. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Перша сотня призовників Дніпропетровщини поїхала до війська. У військкоматі кажуть, перш ніж потрапити на службу, новобранці проходять медкомісію. Загалом до кінця призову Дніпропетровська область відправить до різних підрозділів ЗСУ, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Державної спеціальної служби транспорту 1300 призовників. Відсрочка на строкову службу надається студентам або якщо в призовника є дитина до 3 років. За ухиленням від служби без поважних причин – штраф і кримінальна відповідальність. Якщо призовник був уже пройшов військово-лікарську комісію, виявлено, що він придатний, і він не з'явився на відправку або ухиляється в подальшому, то, звичайно, це вже кримінальна відповідальність згідно статті 335 Кримінального кодексу України і може бути рішенням суду позбавлений волі до 3 років. Що стимулює призовників іти до Збройних сил України, до Національної гвардії зараз. Згідно статті 119 Кодексу закону про працю, за призовниками зараз, якщо він працює, зберігається робоче місце і середня заробітна плата. Із Одеси з медалями юні бадмінтоністи Дніпра стали тріумфаторами турніру «Одеська осінь» серед дітей не старше 12 років. На змаганнях з 1 по 4 жовтня вихованці спортивної школи «Метеор» завоювали 3 золотих і по 6 срібних та бронзових нагород. Вдома із бадмінтоністами поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Не встигли юні дніпровські бадмінтоністи повернутися додому, як слід насолодитися успіхом на останніх змаганнях, як знову занурилися у рутину щоденних тренувань. Наче на крилах літає по ігровому майданчику Анастасія Рубан, головна героїня турніру в Одесі. Там 12-річна спортсменка перемогла в жіночому одиночному розряді та посіла 2 місце у міксті. Обидві медалі їй дуже дорогі, зазначає Анастасія. З першого місця я грала з Олександровою. Нее в 2 партии. Одиночка, а тут зависит результат от самого себя. Если что-то пойдет не так, то все. А в паре тут уже больше надо рассчитывать на обоих. Задоволена і партнерка Анастасії по команді Агата Рештовська. Спортсменка завоювала медалі в кожному виді змагань – золото у жіночному парному розряді і бронзу в одиночній та змішаній категоріях. Дуже рада, що зайняла перше місце в парі з Варварою Попережай. И это были очень классные соревнования, мне очень понравилось. Мне нравится то, что я имею таких классных друзей и классных тренеров, что они меня тренируют и поддерживают. 3 нагороди привіз з Одеси і Денис Мальньов. Особливо юнак виділяє срібло у міксті. Зізнається, мали усі шанси претендувати і на золото. Можна було виграти. Ми в вторую партію проіграли прямо дуже близько. Могли виграти. Проіграли на 25. Я зробив виводи, що не треба розслаблятися, не треба під кінець гри, не треба розслаблятися, все одно треба... Треба додавлювати суперника і не треба здаватися. Задоволена виступом своїх підопічних і тренерка Ірина Плітко. Втім, зауважує, потрібно ще багато працювати. Ми більше працювати зараз будемо над технічними елементами усовершенствування, щоб діти більше змогли точніше грати, щоб менше робити помилок на соревнованнях, тому що в стресових ситуаціях вони багато помиляються, хвилюються. Вже незабаром дніпровські бадмінтоністи поїдуть на головний старт року – чемпіонат України серед спортсменів не старше 12 років. Він стартує 22 жовтня в Києві. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритими, нехай ваш день буде вдалим.